що вона використовує фашистські принципи. І є вона в нас фашистською, тому що влада, яка усуває своїх політичних опонентів за допомогою насилля і терору, це є справді фашистська влада. І ми знаємо, як з нею боротися. Влада, яка сьогодні використовує всевладдя державної машини, так звану тотальну державу, це є принцип фашизму. І сьогодні ми маємо з цією владою поборотися. Сьогодні кияни мають всі вийти сюди на Майдан і сказати ні, ми захистимо нашу свободу і нашу честь, нашої нації. Ми пригадуємо, як це робили наші побратими, коли були в далеких засланнях в Кінгірі і в Норильську. Минулому році відзначили 60-ліття повстання в Норильську, коли 70% українців вийшли і заявили, що влада не може так знущатися над народом. Влада не може так не поважати свій народ. В цьому році ми будемо відзначатися 60 років повстання в Кінгірі. Ми пригадуємо, що тоді на придушення того повстання влада СССР вивела техніку, бронетехніку, танки, але напроти цієї техніки, танків, вийшли українські жінки в вишиванках і стали напроти них. Но ця влада, така ж подібна, як і та, вона використовує сьогодні зброю. Вона вже сьогодні вбила наших славних молодих героїв, українців, які заслуговують дійсно звання героїв. І вони будуть їх мати, нехай посмертно, але при нашій українській владі. Бо ми цю владу здобудемо. Ми знаємо принцип, який використовувала ОУН. Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Але ми прийшли сюди з іншими принципами. Ми сьогодні закликаємо до свободи. Ми з принципом також, який закликав колись наш провід ОУН. Свобода народам, свобода людині. Сьогодні на Україну дивиться весь світ. Сьогодні наші побратими з правих партій Прибалтики вітають нас із Днем Соборності. І вони також переживають за нас. Вони вже створили комітет захисту України і будуть боротися за те, щоб Україна була незалежна держава, а не стала Малоросією Росії. Дякую вам! До перемоги! Слава Україні! Дорогі друзі, дякуємо, Степане! А зараз голова Народного руху України, колишній міністр регіонального розвитку Василь Кульбіна! Слава Україні! Конституція каже, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, безпека, недоторканність є найвищою соціальною цінністю. Що органи державної влади і місцевого самоврядування мусять діяти в інтересах людини. Конституція визнає верховенство права. І немає нічого вищого, окрім людського життя. Все інше, як кажуть, від лукавого. Ця окупаційна влада спочатку розтоптала Конституцію. Починаючи з 10-го року, не діє в нас Конституція. Як і не діють ніякі закони. І ми це з вами прекрасно бачимо, коли руйнують підприємців, забирають у них бізнес. Колективних людей знищують,
неправовими рішеннями різних судів. Але меж для цинізму цієї влади –